Чим більше знаєш, тим більше можеш. На Хмельниччині у 2022 році розпочали роботу 10 класів безпеки при навчальних закладах та на базі державних пожежно-рятувальних частин. Кожен такий клас унікальний за тематичністю, особливий та цікавий. У місті Хмельницькому та Грицівській громаді при професійно-технічних училищах працюють класи 112. Тут навчають рятувальні, правоохоронні справам і наданню домедичної допомоги. Такі класи безпеки розраховані на старшу вікову категорію студентів та старшокласників. Для середнього шкільного віку та дошкільнят працюють класи у Кам'янець-Подільському, Красилові, Старокостянтинові, Нетішині та Росошанській громаді. Для дітей з особливими освітніми потребами відкрилися класи безпеки при навчально-методичному центрі цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області та реабілітаційному центрі Солобковецької громади. У класах безпеки діти навчаються правилам поведінки у побуті, міної безпеки. В ігровій формі переймають інформацію від вчителя про загрозу від вибуху небезпечних предметів. З навчальних посібників, які спеціально розроблені під різні вікові категорії Міжнародним дитячим фондом ЮНІСЕФ, викладачі організовують квести щодо правильного поводження у небезпечних життєвих ситуаціях. Перший урок проводять кваліфіковані викладачі навчально-методичного центру. Далі їхній досвід та викладання переймають вчителі навчальних закладів. Чим більше наші діти обізнані у власній безпеці, тим вищі шанси, що їхньому життю та здоров'ю нічого не загрожуватиме. Саме навчальні заклади мають ініціювати створення нових класів безпеки заради додаткової освіти, розширення кругозору дітей та в умовах війни забезпечити отримання найнеобхідніших навичок та вмінь. Державна служба України з надзвичайних ситуацій гарантує – знання, які дитина отримає у класах безпеки, стануть у пригоді протягом усього життя, бо дисциплінують, навчають правильної поведінки та збережуть життя.